Кульки-підшипникові. Коли тримаєш у долонях маленькі металеві кульки для кулькових підшипників, неможливо не помітити, наскільки вони гладкі і зовсім круглі. Щоб досягти такої форми і перетворити простий металевий дріт на блискучі кульки, необхідно суворе дотримання складного технологічного процесу, що забезпечує виготовлення кульок з точністю до 10 часток мікрона. При зовнішній простоті кульки для підшипників є одними із найскладніших у технологічному сенсі деталями. Основні етапи у виготовленні куль для підшипників. Штампування заготовок кульок, обробка кульок до гарту, шліфування кульок, фінальна операція – промивання, 100% контроль, сортування за селективними групами, упаковка. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.